Я є прихильником членства України в НАТО і вважаю, що у 2008 році була допущена грандіозна помилка нашими партнерами, країнами-членами НАТО, не надавши Україні і Грузії ПДЧ. Те, що сьогодні відбулося, це є прямими наслідками цього кроку. Більше того, переосмислили це своє рішення, в тому числі і європейські політики, і, скажімо, на зустрічі в парламенті українському з тодічасним міністром закордонних справ Німеччини, він визнавав, що це була його помилка, і помилка, яку політику він проводив, боячись дратувати Росію, і розповідали, що умиротворіння Росії – це є правильний сценарій ведення відносин з Росією і будування комунікацій в регіоні. Час показав, що це є неправильно. Тепер щодо процедури вступу України в НАТО. Насправді, проведення референдуму не є обов'язковою процедурою вступу України в НАТО чи запрошення України до НАТО. Є вимоги зовсім інші, вони є зрозумілі, прописані на папері. Українська влада знає і виконує все можливе для того, щоб наблизитися до досягнення цих критеріїв. Поява історії з референдумом, вона має певне минуле, але цей пункт записаний в коаліційній угоді. Коаліція теперішня в парламенті вважає, що для прийняття рішення на вступ України в НАТО потрібно провести референдум. Стоїть питання, чи потрібно його педалювати, чи не потрібно педалювати. Очевидно, відповідь на це запитання повинна шукати ми з іншої сторони. Наскільки НАТО готове запросити нас до свого членства? Очевидно, вони сьогодні не готові це зробити.